Наступний проєкт на зайняття посад керівників закладів охорони здоров'я, що перебувають у спільній власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, області, в редакції депутата Зінкевич Костянтина Миколайовича. Проєкт також розданий. Прошу голосувати. Шановні депутати, шановний голово, сьогодні ще відбулося засідання нашої комісії з депутатської діяльності, місцевого самоврядування, законності боротьби з злочинністю. І ми там розглянули питання кандидатур, які додаються в додатках, то від комісії пропозиція в цьому проєкті рішення депутата Тимощук Людмилу Анатоліївну замінити на Зінчука Олександра Григоровича. На комісії ми його проробляли, було в нас три проєкти рішення, і Зінкевич на заміну свого проєкту рішення вніс той, який розроблений комісією. Спільно погоджений на комісії. І цей проєкт зараз ми розглядаємо, де збережені всі ті норми, про які зараз буде говорити один у нас депутат. Тому відмінність від попереднього рішення є в тому, що цей проєкт рішення передбачає, як будуть формуватися тих 9 чоловік конкурсної комісії, процедура затвердження головою ради і так далі, так далі. Він є набагато повноцінніший документ, і тому Зінкевич, коли ми проговорили, погодився зробити таку заміну того проєкту рішення на той доопрацьований нами спільно. В редакції комісії. Так, звісно. Шановні колеги, я, напевно, більше зверну вас до процедурних питань. І все-таки повернуся до проєкту рішення, який мною розроблявся. Ті питання, які мною ставилися перед комісією при розгляді, вони залишилися фактично відкинутими в двох проєктах рішення, і які зараз будуть голосуватися, чи в тій редакції, чи в іншій. Сутність їхньої відмінності є в тому, що на сьогоднішній день, ну так сталося. Я відкрив офіційний сайт реєстрації юридичних осіб і подивився, всі комунальні підприємства галузі охорони здоров'я внесено в державному реєстрі, обліковується орган, який ними управляє, це управління охорони здоров'я, де в деяких випадках ще дописана Волинська обласна державна адміністрація. А законодавець, розробляючи положення, так вказав, що питання формування комісії відбувається за погодженням, саме відбувається з погодження органу, який здійснює управління. І я казав, що якщо ви хочете повністю зробити цю роботу, взявши повноваження покласти на Волинську обласну раду, слід змінити ті процедури, які раніше нами були прописані в статутних документах і були внесені до реєстраційних документах, до реєстраційних документів, які повідомили державного реєстратора юридичних осіб, в якому статусі перебувають наші комунальні установи. Так ось, я планував звернути вашу увагу, що на сьогоднішній день найкращий спосіб вирішення цього питання є спільна робота голови Волинської обласної ради з головою Волинської обласної державної адміністрації. І розробка цього механізму правильного вирішення зараз питання порядку призначення керівників комунальних підприємств. Дякую. Прошу поставити на голосування проєкт в редакції комісії про затвердження порядку проведення конкурсу на зайняття посад керівників закладів охорони здоров'я, що перебувають в спільній власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, області, від депутата Зінкевича Костянтина Миколайовича. Прошу голосувати. За 38 рішення прийнято.